тут, щоб вшанувати пам'ять нашої великої людини. Людини, яка є символом України. Великий Кобзар, надзвичайний мислитель, поет, художник. Його шанують в цілому світі. В кожному куточку України його іменем названі вулиці, шановують пам'ятниками. В 35 країнах світу теж є присутні його пам'ятники. Дорогі шановні долиняни, на жаль, сьогодні, у 209 рік його народження, Росія нас привітала черговим обстрілом. 7 годин тривала тривога. Проте Україна стоїть. Україна незламна. І дякуючи тим нашим хлопцям, які захищають її на тих підступах, не дають ворогу ні хвилі спокою. Україна є, була і буде. Я сказав великий Кобзар, борітеся, поборете. Вам Бог допомагає. За вами правда, за вами слава і воля святая. Слава Україні!